Світлана Бошєва – переселенка із Донецька. Дружина, багатодітна мама. За словами жінки, у 2014 році через складну воєнну ситуацію в рідному місті вирішили максимум на тиждень приїхати на Закарпаття. Однак уже сьомий рік поспіль проживають тут. Спочатку родина жила на Хустині, а з 2015 року переїхали до Мукачева. Така школа потрібна, вважаю, то для спілкування, потім для вирішення якихось питань, які виникають. Для зйому житла, там ще інші, по освіті, пільги і так далі. Перший день роботи школи інтеграції розпочався із засідання круглого столу із представниками державних та недержавних організацій, які працюють із ВПО. Психологиня Тетяна Хорошилова розповідає про питання, які найбільше турбують переселенців. Питання, які гостро стоять, це питання забезпечення постійним житлом або соціальним житлом. Скажімо так, питання такого характеру працевлаштування, постійного працевлаштування, питання якихось пільг, знову ж таки, враховуючи категорії вразливостей. За її словами, школа інтеграції – це майданчик, який суттєво допомагає знайти відповіді на питання та знайти дієві шляхи вирішення проблем переселенців. Є площадка, де можна обговорювати якісь проблемні питання, надавати якісь практичні рекомендації, якусь допомогу і налагоджувати співпрацю. Цьогоріч через карантинні обмеження у рамках проєкту «Школа інтеграції» 15 учасників та учасниць приєдналися до цієї ініціативи. Захід триватиме до 14 листопада. На сьогоднішній день в області проживають 3687 громадян, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Із них осіб працездатного віку зареєстровано 1670, осіб із інвалідністю – 150, пенсіонерів – 766, дітей – 1101 людина.